Кортеж із загиблими захисниками України 42-річним Романом Козиром, який загинув в Запорізькій області, та 49-річним Петром Гловою, який загинув на Луганщині, зустрічають при в'їзді до Кременця. Тут священники відправляють поминальну молитву за бійцями. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Віддати останню шану героям прийшов учасник російсько-української війни Андрій Біндас. Хлопці воювали в гарячих точках. Хлопці добровільно пішли. Один з них вернувся з заробітків, хоча жив в Литві, міг не вертатися. Спокійно там працювати, волонтерити. Після молитви тіло Романа Козира повезли до його дому. Поховають бійця завтра на Кременецькому цвинтарі. У нього залишилися мама, дружина і двоє дітей. Траурний кортеж з Петром Головою прямує до Майдану Волі в Кременці. Тут попрощатися з бійцем прийшли рідні та жителі Кременця. Один із них – Микола Яценюк. Герой, сміливий, любив Україну, любив свій народ. Петро Голова жив з сім'єю в Литві. Коли розпочалася повномасштабна війна, повернувся з-за кордону та пішов до війська, розповів голова Кременецької громади Андрій Смаглюк. Одразу залишилася мама, залишилася дружина. Залишилося двоє дітей. Ми проживають всі на даний час зараз за кордоном вільно. Сьогодні приїхали всі, щоб віддати шану нашому герою, своєму батькові, своєму синові. Батько його був військовослужбовцем, служив у Вільнюсі і фактично він пішов шляхом батька і також став військовослужбовцем. Поховали Петра Голову на цвинтарі села Града Кременецької громади поруч з могилою батька, розповів Андрій Смаглюк. За його словами, 24 і 25 липня в громаді оголосили дні жалоби. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.